Вітаємо глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні говоримо на дуже важливу тему. Буквально 30 листопада, в останній день осені, у Кабінеті міністрів прийняли цілий пакет законів про реформування медичної галузі в Україні. 10 постанов, які кардинально змінюють вітчизняну систему охорони здоров'я з радянської системи, яка діяла досі, до страхової, яка діє практично в усьому світі. І сьогодні ми говоримо саме на цю тему з заступником міністра охорони здоров'я, отже, в нашій студії у відвертій розмові Павло Ковтонюк. Вітаю вас. Добрий вечір. Павло Анатолійовичу. Отже, з 1 січня 2017 року ми прокидаємося, розуміємо, що ми вже живемо в системі страхової медицини. Страхова медицина – єдиний медичний простір, 3 роки реформи. З кого почнеться ця реформа? Отже, хто перший відчує? 1 січня ми прокидаємося і розуміємо, що ми почали впроваджувати страхову модель медицини. Тобто небо на землю дня не падає. Так, 1 січня починається впровадження того плану, який був затверджений урядом вчора. Вчора була прийнята концепція реформування, яка розрахована до 2020 року. Але особливістю цієї концепції є те, що практичні кроки до впровадження ми починаємо одразу, вже в 2017-му. І план на перший рік є змінити первинну ланку медичної допомоги, тобто перевести її на новий принцип фінансування, такий, який діє в страховій системі. Угу. Тобто оплату за принципом, гроші ходять за пацієнтом. Давайте зразу розкажемо, що таке первинна ланка і чому саме з неї починаємо. Первинна ланка – це основа будь-якої системи охорони здоров'я, в житті виглядає як лікар первинного контакту, сімейний лікар, терапевт для дорослих також, педіатр для дітей також. Ну, і особливо в селах, як це буде? В селах це також сімейний лікар, як правило. Uh-huh. Тобто це той лікар, до якого людина звертається, як тільки вона захворіла. Так би мало бути. І так є в усіх розвинених країнах. У людей в розвинених країнах рефлекс вироблений. Захворів, дзвоню або йду до свого лікаря первинної ланки. В Україні, на жаль, ситуація гірша. Дуже мало людей звертається до первинної ланки, займаються люди самолікуванням, або йдуть зразу до спеціаліста, або до аптекаря. Здебільшого так і буває, до речі. Йдуть в аптеку? Звичайно, ми знаємо цю статистику, і що гріха таїти, самі це практикуємо. Але це не є добре, і це є наслідком того, що до первинної ланки була завжди дуже мало уваги з боку держави, і вона в системі була аутсайдером. Тому ми вирішили якраз почати з неї, бо її вага найбільша, а уваги до неї приділялося якраз найменше. Угу. Ну, отже, гроші ходять за пацієнтом. Це от як це попростіше розповісти нашим глядачам? Розповісти це можна таким чином. Перше – це вільний вибір лікаря. Тобто на рівні первинної ланки кожна людина може обрати собі лікаря, в якого вона хоче спостерігатися. Або там, де вона живе, або там, де вона не живе, але вважає, що там лікар хороший і вона хоче до нього ходити. І другий елемент – це те, що ми будемо платити цьому лікарю, точніше тому закладу, де він працює, якщо технічно вже говорити, за конкретного пацієнта по визначеному тарифу. Таким чином лікарі будуть отримувати кошти за реальних пацієнтів, які їх обирають. Таким чином кошти у нас по системі буде розподіляти сам пацієнт своїм вибором. Ось така система. Ну, люди, коли зараз чують, то зразу злякаються, що треба буде йти на прийом з грішми, незалежно від того, чи це державна лікарня. Ну, їх вже не буде, зрозуміло. Тобто, все-таки система буде по-іншому діяти. Абсолютно, як саме? Розкажіть. Ні. Людина, навпаки, не буде ходити з грішми. Суть полягає в тому, що людина обирає, ми платимо. Людина вже заплатила податки. Питання в тому, що держава сьогодні їх витрачає неефективно, неправильно, просто на утримуючи потужності так, лікарень. А тепер ми хочемо платити за пацієнта. Пацієнт обрав, ми туди заплатили. А пацієнта направили в інше місце, ми туди заплатили. Тобто як це буде зафіксовано? Туди, як відслідкувати, хто куди ходить, до якого лікаря? А це можна відслідковувати, як зараз, шляхом паперової звітності, але ви розумієте, що це неефективно. В 21 столітті? Абсолютно. Це соромно в 21 столітті робити це на папері. Тому ми запроваджуємо електронну охорону здоров'я і почнемо з реєстрів базових. Тобто запис пацієнта до лікаря на першому етапі реформи буде відбуватися винятково в електронному вигляді. І тільки якщо пацієнт є в електронному реєстрі і записаний до лікаря, який також є в електронному реєстрі, тільки тоді буде йти проплата за цей випадок. Тобто пацієнт, людина має визначити, до якого лікаря вона буде ходити, якимось так чином це десь провести. Зафіксувати, да? В зафіксувати угоді, після чого вона буде введена в електронну базу. Ми зразу побачимо, де вона лікується, і туди підуть кошти.
Ну, коли ми говоримо про електронну базу, то, напевно, це зразу ставить нове питання, наскільки комп'ютеризація досягла до найвіддаленішого куточка там, Сумщини чи України, щоб кожен міг зареєструватися. Абсолютно. Ну, це буде, по-перше, стимул це зробити. Це, мабуть, буде для місцевої влади завдання, так? Це абсолютне завдання місцевої влади, 100%, і це буде їх стимулювати зробити швидко. Це абсолютно реально, тому що на сьогоднішній день так само технології вже пішли далеко, і комп'ютер не є розкішю. Крім того, ця електронна система на перших етапах буде доволі проста. Там не треба буде зберігати МРТ-зображення, там буде просто треба записати пацієнта, для чого підійде навіть смартфон. Не обов'язково купувати дорогий комп'ютер. Ну, коли ми говоримо, скажімо, за те, що от людина прийшла до первинної ланки, але потім, якщо виявляється якась серйозна патологія, має людина звернутися або до вузького спеціаліста, або до стаціонару. Як буде реформуватись ця частина? Ця частина буде реформуватися трошки довше, в декілька етапів. В наступному році ми будемо готувати цю систему до реформи, щоб не було шоку. Якщо ми одразу перейдемо на послуги, багато стаціонарів, вони, скажімо так, економічно можуть отримати певний шок. Тому ми витрачаємо цей рік на підготовку. Що це буде за підготовка? Перше – облік реальних послуг, які надаються лікарнями. Ми попросимо кожну лікарню вирахувати, скільки послуг вони надають і яка їх собі вартість, щоб вони змогли зрозуміти, яким чином їм привести в порядок свої потужності. Друге – це створення госпітальних округів. Це є планування мережі на рівні цілої області, як вона повинна бути ефективно, скажімо так, розміщена, щоб з одного був забезпечений доступ пацієнта, а з другого боку, щоб лікарня була достатньо завантажена, а ми надавати достатню кількість послуг, щоб економічно належним чином існувати. Ну, можливо, тоді в районах як певна кількість відділень або лікарень взагалі може зникнути? А як тоді доступність і якість медичної допомоги? Тобто, от як тут розібратися? Не втратимо ми від цього? Звичайно, ні, тому що сьогодні ми втрачаємо. Сьогодні в кожному районі не потрібно мати всіх відділень. А так і відбувається. Ну, от пологові відділення зараз в деяких районах, через те, що там було мало пологів, вже там їх не приймають, тобто везуть у крупнішу лікарню. Абсолютно. В цьому є логіка госпітального округу. І от сьогодні, наприклад, на Сумщині я дізнався, що в одному з районів за півроку прийняли аж 11 пологів. Це означає, що лікар бачить реальний випадок хворої людини раз на кілька тижнів. Питання велике виникає, чи він після цього ще лікар, чи вже не лікар. Та? Такого не повинно бути. Абсолютно. Тому планується госпітальний округ так, щоб випадки направлялися туди, де є лікар, який має достатню практику, який надає якісну допомогу, але при цьому витримуються норми доїзду пацієнтів до цієї допомоги. Це реально. Ми це для України вже маємо приблизне моделювання. А єдине, що нюанси повинні бути враховані на рівні кожної області, і методика формування округів, яка вчора була прийнята, вона прийде сюди, і тут остаточне планування округів відбудеться. Власне, хочеться ще, щоб люди зрозуміли, яка буде доля лікарень. Тобто, наскільки я зрозуміла, за новою системою лікар може організувати приватний кабінет, може бути в поліклініці, може навіть приймати вдома. Да? Яка взагалі буде доля приміщень цих лікарень? Чи вони, ну, занепадуть ще гірше, ніж зараз? Чи все-таки буде так, як от ми дивимося в інших країнах, де раніше почали реформу? Там в Грузії, там, чи в ЄС в тому ж, наскільки там високий рівень цих лікарень? Якщо ми говоримо про госпітальні округи... Тобто ми не знищимо цю систему от, матеріально? Звичайно, ми не повинні знищувати. Ми повинні відкривати те, що потрібно людям, а не закривати лікарні. А людям потрібно дуже багато послуг, яких зараз нема. На сьогоднішній день районні лікарні, наприклад, в малесеньких районах, де мало населення, намагаються вдавати себе обласну лікарню, наповнювати себе максимально різними послугами високої складності. Натомість, як правило, в цих районах є величезний попит на інші послуги, наприклад, реабілітацію, яка абсолютно не є забезпечена, догляд, хосписи. Так? Це все є ті послуги, на які є величезний попит, їх просто нема, але кожен хоче мати в себе пологи або хірургію. Тому госпітальний округ – це є інструмент планування, щоб послуги, які реально потрібні людям, були розподілені належним чином по певній території. Ну, а от якщо взяти Сумщину, то, в принципі, у нас кілька останніх років, ну, 5, а може навіть і більше,
дуже активно створювали діагностичні центри у віддалених, там, в північних районах, намагаючись, щоб була якісна діагностика. От яка доля цих закладів? Все-таки туди пішло багато коштів, там дуже якісне обладнання. А в діагностичних центрах немає нічого поганого. Саме головне, щоб вони були економічно обґрунтовано їх існування, так? Тобто, щоб це обладнання було належним чином навантажене. Дуже часто проблема полягає в тому, що не так лікарні там бракує, як доїзд поганий. Угу. Тобто і лікарня не завжди є найкращим вирішенням. Іноді краще відремонтувати дорогу і не будувати нову лікарню. Але це треба дивитися на кожній місцевості конкретно. Ну і дивіться, на прес-конференції ви розповідали про те, що у реформуванні системи охорони здоров'я з'являться нові поняття, такі як от концепція громадського здоров'я. Що це таке? Концепція громадського здоров'я – це інший важливий документ, який був вчора схвалений Кабінетом міністрів. Доволі новий термін для України, але доволі знаний у світі. Суть громадського здоров'я полягає в тому, аби дбати про те, щоб люди не хворіли. Профілактика. Абсолютно. В Радянському Союзі ця функція практично була відсутня, і ця сфера була, зводилась винятково до функціонування нашої СЕС, санітарно-епідемічної станції. Тобто ми протидіяли в основному інфекційним хворобам, епідеміям, але на сьогоднішній день найбільше людей вмирає не від епідемій інфекційних хвороб, а від неінфекційних хвороб, наприклад, від раку або від інфарктів, інсультів. Це хвороби, які мають поведінкову природу. Людина щось не так робить в своєму житті, мало рухається, курить, п'є алкоголь, має нездорове харчування. І ці хвороби вбивають 2/3 українців. Тому громадське здоров'я повинно впливати саме на такі фактори, щоб людина просто не захворівала і не зверталася до медицини взагалі. Концепція побудови цілої такої системи була вчора затверджена і потрошку почне розбудовуватися в Україні. Ну, це, скажімо, дуже потужна така інформаційна якась кампанія. От про те ж куріння, да, от паління розповідати треба, скажімо, навіть з дитинства, щоб люди усвідомлювали, чи матиме вплив Міністерства охорони здоров'я на виробників, щоб вони там виконували все, що треба на пачках писати і все інше таке робити. Це є частина громадського здоров'я. Є дуже багато інструментів, крім інформаційної кампанії. Є маса-маса інструментів, як популяризувати, наприклад, не куріння. Можна зробити більш популярним не курити замість курити. Так, так само, наприклад, регулюється цінова політика в супермаркетах на певну здорову їжу. Фінляндія, наприклад, цим знаменита. Там здорова їжа дуже є доступна. Ну, це, бачите, це така система єдина для всієї держави, для всіх. Це називається принцип здоров'я в усіх політиках. Коли будь-яка політика в державі розробляється, враховуються інтереси здоров'я людей. І це також є одна із задач сфери громадського здоров'я. Ну, а ви от сьогодні побували на Сумщині, ви спілкувалися з владою, ви спілкувалися з начальником управління охорони здоров'я. Яке враження у вас від готовності області до таких реформ, до того, що зроблено? От ви уявляєте вже собі картину, наскільки Сумщина готова до цієї реформи? Ну, найголовніше мені було подивитися на лікарів. Тому що якщо є настрій до реформ, якщо люди відкриті, то я тоді за інфраструктуру не переживаю. Якщо... Ви десь були в лікарнях, да? Так, я сьогодні зустрічався з лікарями, завжди вимагаю цієї зустрічі, коли їду десь в регіон. І сьогодні у мене враження просто супер від спілкування з лікарями. Так само тільки що спілкувався зі студентами медуніверситету. Дуже хороші враження, конструктивно люди налаштовані. Немає такого, знаєте, безнадійного жаління на життя і якоїсь приреченості. Люди мають енергію, задають дуже цікаві конструктивні питання. Не на всі я можу відповісти, я беру їх з собою в Київ і потім відповім. От. Але є діалог, я вважаю, що все буде на Сумщині гаразд. Крім того, показники певні мене радують. Наприклад, на Сумщині забезпеченість лікарями первинної ланки доволі непогана. Тобто дефіциту великого нема, крім окремих віддалених районів. Тобто, я думаю, що реформа тут піде доволі непогано. Є всі умови для цього. Ну, от ви говорите, що ви спілкувалися із студентами. От до цього часу, коли заходила мова про забезпечення лікарями, то говорили, що дуже багато людей, бажаючих навчатись медицині, це дуже тривалий і вартісний процес. Але потім люди, от вони не хочуть їхати в село, вони обирають або фармацевтичні фірми, якісь там представники, або їдуть за кордон. От ви бачите, що ця реформа, вона залучить молодих спеціалістів,
і покращить, ну, скажімо, прагнення людей готуватися до цієї лікарської практики? Тобто, чи буде реформа сприяти тому, що лікар буде заробляти, а не отримувати оцю мізерну зарплату, як зараз? Абсолютно. Ви правильно тільки що сказали, що цілим гаслом нашої реформи є те, що лікар повинен перестати отримувати фіксовану зарплату, а повинен почати заробляти. І він повинен чітко розуміти умови, за яких він зароблятиме більше. Ці умови є дуже прості. Мати більше пацієнтів і краще їх лікувати. Тебе обиратимуть люди, а ти будеш заробляти краще. Мені здається, що це є ідеальні умови для того, аби молоді лікарі йшли в професію, особливо в професію сімейного лікаря. І я дуже розраховую, що вони туди підуть. Чесно кажучи, я навіть маю оптимізм щодо сіл, бо маю особисто знайомих, які є самі з сіл, їдуть вчитися в місто. І я так собі уявляю, що якщо в селах створюються нормальні умови місцевою громадою для їх життя і роботи, а страхова система оплачує непоганий дохід, чому би туди не повернутися і не практикувати там? Ну от коли про медицину мова, то хочеться задавати дуже багато запитань. От, наприклад, якщо ми говоримо про, скажімо, реформу, то як в цьому контексті виглядатиме, скажімо, наша от фармацевтична оця сторона, тобто дуже вартісні ліки. З іншого боку, говорять про те, що якщо ціну на ліки якось регулювати адміністративно, дуже багатьох препаратів не буде в нашій країні, які там ефективні для лікування і таке інше. От, чи якось буде це входити в цю концепцію? Чи це буде якась окрема, може, реформа в цій галузі? Що стосується цін на ліки, оцих накруток, оцих там мита ввізного, чи я не знаю, що впливає ще на цю ситуацію? Насправді, головним інструментом щодо ліків в політиці держави є відшкодування їх вартості громадянам, яке розумним словом називається реімбурсація. Так. Це є універсальний і головний інструмент, яким треба працювати. Я дуже радий, що цього року Кабінет міністрів також ще раніше прийняв постанову про запровадження з наступного року реімбурсації. Поки що в обмеженому вигляді вона буде розповсюджуватися на три групи захворювань – серцево-судинні, діабет та бронхіальну астму. Але це все одно є величезний крок вперед. І якщо цей проєкт покаже свій успіх, я переконаний, що уряд розширить програму. А кінцевою метою є розширення реімбурсації до всіх життєво необхідних лікарських засобів. Не всіх лікарських засобів, а всіх життєво необхідних лікарських засобів, які визначаються державою. І так це діє в усіх розвинених країнах. Те, що є життєво необхідно, або повністю, або частково покривається державою, і тоді людина не відчуває такого удару по своїй кишені, коли змушена купувати ліки. Ну і от сьогодні на вас червона стрічка, сьогодні день особливий, 1 грудня, це ми, скажімо так, підтримуємо людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Що можна сказати в цьому напрямі, наскільки буде підтримка для цієї категорії жителів України, можливо, якась більша фінансова сторона буде, можливо, якісь нові протоколи лікування чи щось інше може відбуватиметься? Так, ми в Міністерстві охорони здоров'я визнаємо ВІЛ-СНІД одним з пріоритетів, тому що Україна знаходиться в зоні ризику в Європі в плані епідемії ВІЛ-СНІД. Ми повинні зосередитись на подоланні цієї епідемії. На щастя, нас підтримують міжнародні організації і також пріоритети уряду. Цього року попала цей напрямок. Було виділено більше коштів, істотно більше коштів урядом на централізовані закупівлі антиретровірусних препаратів для лікування ВІЛ-інфекції. І також глобальний фонд додасть певну суму коштів істотно. Є така програма глобального фонду, яка вимагає певних кроків з боку уряду. І тоді під ці умови виділяються кошти глобального фонду. Цього року уряд виконав цю умову, і так само глобальний фонд додасть кошти, і ми зможемо набагато більше препаратів закупити для ВІЛ-інфікованих людей наступного року. Але в конкретиці ми не можемо сказати, скільки це буде, да? Я цифрами не володію, але можу їх уточнити на ваш запит. Ну, а так само, от, чи будуть виділені кошти, скажімо, на такі от на невиліковані хвороби, там, да, на підтримку таких людей, ну, тобто ці генетичні всякі, на, скажімо, на онкохворих, особливо якщо діти. От дуже багато ми бачимо звернень батьків про те, що от допоможіть, дитина хвора і все інше, і родина просто не тягне оцієї вартості. Чи буде збільшене фінансування от на таких хворих? Ну, ви розумієте, що повну потребу на сьогодні держава закрити не може, на жаль. Але на наступний рік коштів буде більше.
І ми дуже старалися, щоб на ці програми, їх всього є, якщо не помиляюся, понад 30 по різним хворобам рідкісним, які закупки препаратів, для яких відбуваються через національний рівень, щоб на них виділялося більше коштів. На сьогоднішній день в середньому потреба задовольняється десь орієнтовно на 50%. Ми трошки зробили крок вперед. Поступово-поступово будемо намагатися, щоб ця потреба задовольнялася більше і більше. Ну, от таке, напевно, вже це буде останнє питання. Все-таки реформа розрахована на 3 роки, до 2020-го, з 2017 року вона починає працювати. Чи не буде на якомусь перехідному періоді якогось збою такого, да, хаотичного, де не буде зрозуміло, куди звертатись, що робити, хто кого лікувати має і все таке інше? І коли ми зможемо якісь перші результати відчути від цієї реформи? І чи передбачено в цьому пакеті реформ, що якщо раптом десь якась, скажімо, не працює якийсь вектор, то чи можна вносити якісь там правки, пропозиції, зміни якісь? Щодо першого вашого питання, ми будемо робити все можливе, щоб кожен етап реформи готувати. І готувати до цього і людей, і лікарів, щоб це не було для них, скажімо так, шоком і сюрпризом. А з іншого боку, я не бачу також і великих ризиків на 2017 рік, тому що реформа доволі проста, інтуїтивно зрозуміла. Коли я розповідаю її лікарям, вони її хапають з півслова. Ага, спротиву немає, так? Я більше скажу, чекають на це доволі давно. А один з лікарів, з яким я тільки що спілкувався по дорозі сюди, сказав, що якби він зараз був на 6-му курсі медінституту, він би пішов працювати сімейним лікарем, якби ми йому пообіцяли таке майбутнє, як ми обіцяємо. Тому тут все гаразд. А щодо результатів, я думаю, вони почнуть бути більш відчутними в другій половині наступного року, коли повністю запрацює механізм вільного вибору лікаря, плюс оплата лікарю винятково за тих пацієнтів, які реально до нього записані. Що люди побачать? Люди побачать, що лікарі стали в них зацікавлені. Тому що ми економічно зацікавлюємо лікаря в своєму пацієнті. І мені здається, що в цьому моменті буде найбільший ефект, який зможе відчути кожна людина. Що робити тим, до кого не підуть пацієнти? Перенавчатись на якусь іншу спеціальність? Це буде дуже хороший стимул для них задуматись, чому до них пацієнти не ходять. І я вважаю, що ми тут не повинні мати якісь великі сантименти. Тобто це конкуренція, і тут уже сама людина має працювати, так? Абсолютно. Наша держава не є така багата, у нас є доволі обмежена кількість коштів, і ми повинні їх направити всі туди, де надається якісна допомога. І механізми конкуренції, які є, вони повинні поліпшувати якість для пацієнта, бо реформа робиться для пацієнта, а не для лікаря. Ну і останнє, напевно, чи впевнені ви в тому, що це буде успіх? Якби не був впевнений, я би за це не брався. Я не буду, скажімо так, розводити браваду і казати, що ми все зробимо, буде важко, можливі збої, можливі корекції. Але в цілому вектор мені зрозумілий, задачі ясні, а плани реалістичні, хоча й амбітні, і в успіх я абсолютно вірю. Ну, власне, я багатьох дуже лікарів знаю на Сумщині, дуже поважаю їх за їхню, ну, просто геніальну іноді навіть працю. І тому, чесно кажучи, хочеться, щоб все вийшло, тому що останні роки ми весь час говоримо про те, що медицина наша, ми просто втрачаємо цей потенціал, бо люди виїздять за кордон. Сподіваюсь, що фахівці працювали над законом і дійсно все у нас вийде. Абсолютно вас підтримую. І більше того, хочу сказати, що за умови підтримки з боку лікарів у нас все вийде. Нашими одними силами навряд чи. Але оптимізм мені додає те, що от я скільки в регіони не їжджу, скрізь бачу розуміння і підтримку у більшої кількості лікарів. Вони, звичайно, хочуть від нас сигналів, хочуть дій і готові також виконувати свою частину гри. Вчора уряд показав, що він готовий ці дії робити, що він готовий приймати рішення, а не просто розмовляти. І мені здається, що це додасть віри і лікарям, і все в нас буде гаразд. Дуже дякую вам за розмову. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про реформу медичної галузі України, яка набуває чинності з 1 січня 2017 року. І в нашій студії працював заступник міністра охорони здоров'я України Павло Ковтонюк. Дуже дякуємо за увагу і всім здоров'я.